І інколи, знаєте, Дух Святий хоче щось внести, таке цікаве, веселе, смішне. Васильяни вчаться окремо від іншого духовенства? Так, ми вчимося окремо. Раніше було так, що ми десь в інших університетах вчилися разом навіть із одруженим священством, але зараз ми маємо у Брюховичах Васильянський інститут філософсько-богословських студій. Всі студії є, і філософія, і теологія, і навіть практика. І там можна буде і написати працю. І я був першим студентом цієї семінарії. На парафіях при монастирі хто головніший – ігумен чи парох? Має бути так, що парох і ігумен є в одній особі. Але саме в нас тут, в Київському монастирі Святого Василія Великого, в нас є розділено. Ну, так склалося, що парохом є інший монах, який відповідає за всі парафіяльні обов'язки, спілкується з єпископом, спілкується з парафією, дбає про різні напрямки парафії, гуртки і також школу. У нас дуже велика школа є дитяча. Ігумен, якби, менеджер всього. Тобто, в суті, якщо стосується парафії, то парох, а далі ігумен. Але якщо стосується монастиря, то ігумен над парафією. Тобто, парох є тим самим ченцем, монахом, який підпорядковується ігуменові. Ігумени вчаться окремо? Щоб стати ігуменом монастиря, взагалі, в нас немає такого навчання чи якихось курсів певних. Саме, щоб стати ігуменом, щоб бути кваліфікованим, то є для цього певні формаційні курси. Це є воля наших настоятелів. Як стають ігуменами монастирів? У нас є поділ, у нас є ігумен і є намісник резиденції або настоятель. То, щоб ігуменом стати в монастирі, вже сформованому монастирі, де є відповідна кількість професій, тих монахів, братів чи священників з вічними обітами, то таку кандидатуру потверджує Рим. Верховний настоятель, протоархімандрит, в цьому випадку це є Роберт, який зараз є архімандритом в Римі, в Ватикані. А щоб бути просто намісником резиденції, то повноваження має наш протоігумен в Україні, який, власне, і визначає. Ігумен завжди мусить бути більшим авторитетом, і тому ми завжди шукаємо на посади ігуменів в чині осіб, які вже щось за собою мають, якісь певне пережиття, досвід, служіння чинові, якісно церкві, які мають за собою вчинки, гідні вчинки цього. І тому настоятелі кожних 4 роки, бо кожних 4 роки ми змінюємо нашого протоігумена, змінюється наша рада, ми збираємося, і кожен протоігумен з радою дивиться, де послабити, де підсилити, кого перевести. Але це переведення і рух всередині чину, це є дуже потрібно, і це є така одна з таких певних вимог у правилах наших. І, як показує практика, дуже корисно є. Довго звикали до Києва? 3 місяці. Офіційно я приїхав 10 квітня. Через декілька днів після приїзду мене було представлено спільноті як ігумена, були зачитані декрети. І ці 3 місяці були для мене найтяжчими в Києві. Тобто я згадував часто Харків, Покотилівку. У нас там були такі більш неформальні спілкування, ми могли на каву часто збиратися, на дні народження. У мене там є також собака в Покотилівці, Арчі його звати, це є порода кіта, Іну. І за ним я також скучав, але, знаєте, ми люди і ми звикаємо до місця. Особливо звикаємо до тих людей, які відіграли важливе місце в нашому житті. І для мене, як для людини також, яка надає дуже важливе значення дружбі. Для мене дружба є дуже важлива, а саме якісна дружба. І якісних друзів, напевно, залишив там. А Київ для мене є зовсім новим. І 3 місяці були тяжкими в різний спосіб, і в фізичний, і в духовний, і в емоційний. Багато відразу повстало викликів, навіть чисто на фоні монастиря.
І 3 місяці це пройшли, і вже 4-й, 5-й, 6-й місяць для мене це вже просто праця. Появляються нові друзі, нові знайомі, нові приятелі, і життя дуже активне в мене. У мене цілий день дуже кожен день є активний. А в нас так монастир складається, що він як в землі, знаєте, як землянка, такий печерний монастир васильяни мають в Києві. І там ті сходи, і там від церкви на нульовий поверх, поки збіжиш, так 10 разів в день, бо треба і туди, знаєте. Вже я відчуваю себе тут, як на місці, і відчуваю, що тут я є потрібний. Це дуже важливо для мене. Важко керувати старшими співбратами. Дивлячись, які є, це залежить вже від людини, залежить від духовного зросту і праці над собою, бо, як ми знаємо, що старість, вона стосується всіх, монахів також, і старість, вона часто супроводжується неміччю. Пригадую собі одну сестру-служебницю, її звати Михаїла, яка вже померла, це була така моя духовна мама, яка мене виховувала, і в принципі, і до Васильян відправила. І вона завжди говорила про те, що їй є тяжко в спільноті. От вона була в малій спільноті, потім перевели її до більшої спільноти. І вона каже, я не можу, все не так. Мені тяжко і слухати молоду настоятельку. Це коли молода настоятелька чи молодий настоятель. Зазвичай є тяжко. Часто молоді монахи, вони такі є амбітні. Хочеться вже всього і в цій хвилині. Але поєднання, коли є хтось зі старших в спільноті, поєднання з молодими, це є дуже добре. У нас, наприклад, в Київському монастирі спільнота складається більше з молодшого складу, тобто з молодшого персоналу, скажімо так. Монахи є молоді, деякони, отці. Вже двоє є таких старших отців, спілкуємося, дуже добре дружимо. Я вперше є ігуменом в такій великій спільноті, і що мене дуже здивувало, що надзвичайно велику пошану до мене виявляють старші. Немає як такого керівництва, є чіткі обов'язки, які кожен виконує. Не може, то, звісно, що ігумена все повідомляє, тому що ми і виїжджаємо, і повідомляємо, і приїжджаємо, і беремо різні дозволи в ігумена монастиря. І, як показує практика наша, що такий дозвіл, він є Богом благословенний, і все виходить дуже-дуже добре і позитивно. Чи кожен монах мріє стати єпископом? Ви знаєте, я не маю такого соціального опитування інформації. В принципі, в нас є в правилах, що ми не можемо спеціально дбати про якісь винагороди чи якісь посади в чині, і навіть і в церкві. Ставши ігуменом, монах фізично працює менше? Думаю, що ні. Навпаки, фізично працює ще більше. Можливо, десь є якийсь ігумен, який є обмежений у фізичній праці, наприклад, якісь хвороби, можливо, чи специфіка самої праці в монастирі, але працює більше навіть, ніж спільнота. Бо часто в спільноті є певний обов'язок, ти зробив його, наприклад, праця на пральні, чи праця на кухні, чи відповідальність за чистоту якогось поверху монастиря, чи церкви. Я зробив, і в мене є вільний час. А ігумен не має такого часу, бо він, якщо має якийсь обов'язок, то він все рівно йде і ще щось там зробить, і там подивиться, і хтось прийде до нього, і йде на якусь зустріч. І цілий день постійно з кимось в якійсь праці. Це може бути і фізична, і інтелектуальна якась праця, і якісь певні зовнішні зустрічі, опалення і світло, і всі комунальні послуги, і зустріч з такими установами, які далеко не є відкриті для такої, знаєте, легкої праці, співпраці, це вимагає дуже багато зусиль. Тому я не впевнений в тому, що ігумен, стаючи ігуменом, має якісь певні пріоритети, що він собі просто десь там сидить, щось собі почитав, прийшовся, подумав по саду. Добре, що в Києві нема саду, нема де ходити, хіба там по Львівській площі. Монахи можуть працювати на світських роботах? Можуть.
якщо є для цього благословення вищих наших настоятелів, є відповідна освіта і відповідна потреба. Тобто ми можемо йти до лікарні, ми можемо працювати в різних сферах, тих таких відповідно до освіти, до потреб і до харизми певного чину. Монахи мають зарплатню? Ні. Такого немає, хіба якщо працюють на таких якихось роботах, то відповідно нараховується зарплата монахові, але він її повністю передає на монастир. Але ігумен, коли тому монахові щось потрібно, він видає кошти і він іде собі купляє і здає звіт. Звіти дуже важливі. Кого ви хотіли бачити у наступних випусках? Заповніть коротку анонімну форму за посиланням під відео, і, можливо, саме ваше запитання буде адресоване наступним гостям.